Мабуть, ви не раз чули думки та й самі замислювалися над тим, що у Мордора грошей, що називається, кури не клюють. Санкції вони повністю подолали, а мобілізаційного ресурсу ще на кілька війн вистачить. І правильно, ворога недооцінювати не можна. Але, що важливо, і переоцінювати теж не варто. Советской экономике тоже все было якобы замечательно, если верить официальным средствам массовой информации Советского Союза, а потом все просто взяло в один день Вот этим ми будемо займатися. Звісно, спираючись на географічні розміри та фінансові можливості недовеликої країни, складається враження, що росіяни війну в Україні зовсім не помічають. Мовляв, ніяк вторгнення в сусідню державу не впливає ні на російську економіку, ні на розвиток і можливості РФ, ні на життя простих громадян. Особливо, якщо послухати пропагандистські дані про підвищення ВВП у скріпоносців, доходів населення та рівня життя в цілому. Вроді би нас з усіх сторон душать, давлять. А мы стали по объему экономики в целом первые в Европе. Мы обогнали ФРГ и заняли 5-е место в мире. Российская экономика развивается, зарплаты людей растут, западные санкции провалились. Об этом каждый день по несколько раз сообщает кремлевская пропаганда. Але диктатура, вона на те й диктатура, щоб приховувати від людей реальну статистику та замилювати очі. І зараз ми розглянемо кілька факторів, які вказують на те, що справи в РФ йдуть не так солодко, як часом багатьом здається. Но если копнуть глубже, то окажется, что все мы, как граждане России, каждый день расплачиваемся за вторжение в соседнюю страну. Тривала повномасштабна війна – це не просто дорого, це неймовірно дорого для бюджету будь-якої країни світу. РФ не виняток. За оцінками Forbes, один день агресії обходиться Мордору приблизно у 300 мільйонів доларів, тобто більше 100 мільярдів на рік. Росія тратить на війну 27 мільярдів в день. Тільки зарплата 600-тисячної групіровки військ, воюючої в Україні, обходиться бюджету як мінімум в 130 мільярдів рублей в місяць, або 1,5 трильйона в год. По підсумкам Forbes, к сентябрю 23-го російська армія потеряла воєнної техніки на 3 трильйона рублей. Самой дорогой потерей стал крейсер «Москва», который издание оценило в 56 миллиардов. Але яка Мордору різниця, скільки витрачати, скажете ви, керуючись логікою про нібито безліміт рашистських грошей? У тому і справа, що коштів у Росії, мабуть, не такий вже й безліміт. Так, військовий бюджет Кремль на цей рік схвалив просто гігантський. На содержание армии и производство оружия из бюджета планируют потратить 10 триллионов и 800 миллиардов рублей или 112 миллиардов долларов. Впервые в истории современной России оборонные расходы станут крупнейшей статьей бюджета. На эти цели будет выделен каждый третий рубль из госбюджета. Але проблема в тому, що такі суми даються Кремлю все важче. Виділяють їх зовсім не безболісно для інших сфер. Зокрема, таких надважливих соціальних галузей, як медицина і освіта. Простіше кажучи, у соціалки гроші забирають, оборонці віддають. Ось і вся магія. На медицинському нацпроєкті правительство планує зекономити 31 мільярд рублей. Расходи на образование і здравоохранение предлагається заморозить. Вони составлять по 1,5 трильйона рублей, примерно по кожній із статей, тобто майже в 7 разів менше, ніж трати на армію. Нестачу фінансової уваги з боку влади цієї зими вже відчула на собі комунальна сфера. Коли в різних куточках країни одночасно почали відбуватися аварії в котельнях, і люди залишилися у лютий мороз без тепла. Замерзаєм! Замерзаєм! Ми мерзнем, не то слово, ми замерзаєм. В квартирах температура 11-12. На даний момент у мене температура в кімнаті зараз 6 градусів. Звісно, з такими темпами вибухи неминучі в інших галузях, наприклад, у тій же охороні здоров'я. Медицина не зможе розвиватися та функціонувати на достатньому рівні без адекватних зарплат спеціалістам. Якщо цей процес продовжиться ще кілька років, то, звісно, потрібно готуватися до зниження рівня здравоохранення. Зараз удар по соціальній сфері ще не так замечен. Хватає запасу минулих років, да і ухудшення тут не відбувається в один момент. Но с каждым годом ситуация будет становиться хуже. Та й взагалі про що тут говорити, якщо соціалка в Росії і так роками просто виживала. Ремонти в деяких лікарнях по 50 років не робилися. Людей із аварійного житла ніхто не переселяв десятиліттями. І це при тому, що оборонний бюджет у кілька разів менший був. Ходи на війну виросли, не знаю, там кратно. Навіть у нас, якщо смотреть бюджет, не знаю, там 18-го, 19-го, 20-го, навіть 21-го года, расходы на национальную оборону составляли там 3 с небольшим, там 3,5 триллиона рублей максимум.
Да, вот сейчас они уже приближаются к 12. Можна лише уявити, як зараз живуть соціально вразливі галузі із таким роздутим військовим бюджетом. А якщо сюди ще додати корупцію, яка є вірним супутником Кремля упродовж усієї кар'єри Плешивого? Достатньо лише поглянути на ту саму оборонку, на яку Путлір за 20 років свого правління витратив, тільки вдумайтеся в цю цифру, більше трильйона доларів. То я хорошо пам'ятаю, як у нас міністр оборони Шойгу в своє время об'ясняв, це було 5 или 7, що у російської держави саме модернізована, саме інноваційна армія в світі, кількість інноваційних видів вооружень перевищає все, що є у кого-либо, це саме інноваційна армія світу. Появились уже не просто экспериментальные образцы, это началось серийное производство боевых роботов. Роботы, действительно, которые можно показывать в фантастических фильмах. Да. Але в 2022 році весь світ побачив, як багато грошей дійшло до свого початкового призначення і як ефективно вони були освоєні. З чого мені испытывать, спрашивается, оптимізм, коли весь інтернет набит відео, як на фронт гонять танки Т-62. Даже без чехлов. Чехли давно пропили. Якось такий трофей. Сука, старьё, место мехвода. Така старюча воно все тут, то п***ць просто. Я не знаю, що це за ящик, якісь провода сюди йшли. Ну все воно кончено, він уже аж бохом вріз, і вони ним приїхали воювати до нас. Ну от прийшла війна і вияснилось, що з інноваціями не очень хорошо. А без цього ніякої особої победи на полі бою не наблюдається, тільки трупами приходиться завалювати поля сражень. Ви ж пам'ятаєте, що у РФ є своя скарбничка під назвою Фонд національного добробуту. Так от у кубишку цю Мордор вже давно заліз і безбожно витрачає звідти кошти на латання дірок у бюджеті. І от в результаті за два роки війни ліквідна частина фонду національного благосостояння, тобто та, яку можна потратити, сократилась майже вдвоє. Якби у них все було так добре, то навіщо б Кремль спустошував стратегічно важливі запаси? Скоріше за все, це якраз і свідчить про те, що РФ посилено шукає гроші. Ми бачимо, що Росія вже зараз використовує свої резерви, причому тратить їх весьма активно. І такими темпами, якими Росія тратить їх зараз, ліквідна частина російського фонду національного благосостояння, може би, навіть до кінця року не доживе. Деньги у государства закінчуються, тому государство традиційно буде обдирати собственних жителів. Так-так, ще один фактор, який вказує на те, що в РФ спостерігається помітна нестача бюджетних коштів, така непопулярна міра, як підвищення податків для бізнесу та простих смертних. Мінфін Росії хоче повисити налоги. Прогресивна шкала подоходного налогу коснеться граждан з доходами від 200 тисяч рублів в місяць, а налог на прибуль для підприємств увеличиться з 20 до 25%. Заплати налоги і живи спокійно. Ну что ж, настало время новых социальных реклам. На этой неделе Кремль объявил долгожданное. Налоги в России будут повышены. За путинские военные хотелки нужно чем-то платить. Деякі експерти вважають, що прибутковий податок, який введуть в РФ для, так би мовити, заможних людей, які заробляють від 2000 доларів, Мінфіну, по суті, не такий цікавий. Інша справа – майбутній оновлений податок на прибуток. Ось на нього влада швидше за все і зробить основну ставку. А повышение налога на прибыль, не знаю, с 20 там, до 25, или до 28, или до 30%, да, вот это уже там тот масштаб, который, что называется, аппетитный Минфину, ну, не знаю, там, ближе там, несколько сотен миллиардов рублей в год, а то, глядишь, и триллион насчитают. Они хотят собрать примерно 2 триллиона в виде налога на прибыль. І от це буде по бізнесу очень-очень серйозний удар. Ще з самого початку вторгнення росіяни відчули на собі війну у вигляді різкого підвищення цін на все. Вже більше 2 років потужна інфляція б'є по гаманцях мешканців, боліт все сильніше. І от тепер по росіянах вирішили вдарити ще й податками. Починається така якби перестройка під регулярне обирання населення, а більше особливо денег добрати ніоткуди. Але ж підвищення податків – це завжди крайня міра, на яку йде будь-яка держава. До таких методів країни вдаються, як правило, у тих випадках, коли справи, як то кажуть, зовсім кепські. Но когда идут до самых непопулярными, это означает, что дело в швах. Економіка, що перебуває в ізоляції під санкціями воюючої країни-агресора, апріорі не може почуватися добре. Україну не приходять іноземні інвестиції, а всі кошти вкладаються в оборонку, яка не приносить жодного профіту та вигоди. У цьому і вся проблема. Да, люди все так же добывают сталь, плавят ее, собирают и красят танки и получают за это зарплату. Но потом танк просто едет в Украину и сгорает там где-нибудь в бою. Никакой прибыли это не приносит. Получается, что деньги на военно-промышленный комплекс только тратятся. ВВП формально-то растет, но лишь до тех пор, пока в оборонку вливают средства из других сфер.
Ви скажете, що із західними санкціями РФ змогла впоратися без проблем? Але будете праві лише частково. Звісно, за допомогою так званих дружніх країн та різних сірих схем, Мордор зміг налагодити паралельний імпорт заборонених товарів до країни. Але, по-перше, пошук лазівок у міжнародних обмеженнях дуже дорого обходиться Кремлю. Переплачувати за ті чи інші закордонні товари доводиться у кілька разів. То якщо раніше можна було прийти к западній компанії просто купити по нормальному прайсу, то тепер ти покупаєш по прайсу X2, X3 з учетом переходу це через страни, через треті страни, да, через всі ці мутні схеми. А по-друге, функціонування економіки в умовах вічного обходу санкцій, постійних договорняків та схем нестабільне і нагадує сидіння на пороховій дісці. Завжди є ризик, що в якийсь момент та чи інша компанія, той чи інший посередник відвалиться, побоюючись штрафів чи вторинних санкцій. Свернувся і ушел з російського ринку дуже крупний поставщик систем відеонаблюдення Hikvision. А вони просто, причому от як би там вони навіть ніяк це не коментують. По-тихому просто ушли, да. І, видимо, американці от якраз по таким компаніям зараз пытаются бити і говорять, що ми вам доступ на внешні ринки закроємо. Якщо ви не перестанете працювати з Росією. Тому в РФ часто відбуваються несподіванки на кшталт тієї ж яєчної кризи, яка сталася минулої зими. Много яєчок, він там стояв. От його муж стоїть, він на двоїх возьме. Санкції тоді стали однією з головних причин різкого подорожчання та зникнення з полиць російських магазинів, здавалося б, такого базового продукту, як яйця. А ситуацію з ценами на них винужден був навіть розрулювати лично Путін. И шутить свои любимые шутки. Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. А зараз ще й ЗСУ посилюють дію західних обмежень своїми точковими ударами по рашистських НПЗ. Ну що я можу вам сказати, товариші, п***ц повний. У нас нефть подорвали. На ці взриви отреагував і ринок. Під ударом оказались 12% заводських мощностей, на яких в країні производиться топливо. Где-то пришлось приостановить работу, а где-то изменить логистику. Так-так, через влучні прильоти українських дронів Мордор вже кілька місяців намагається боротися з проблемою виробництва палива. Россия просит бензин у Казахстана. Об этом сообщило агентство Reuters. Так, вот выкачиваю непонятную жижу. Позавчера заправился соляркой. Сначала шла вода. Зараз щось похоже на солярку льється. Через падіння виробництва палива Росія ще кілька місяців тому заборонила експорт бензину за кордон. Але проблема явно зберігається, та й ціна на нього все одно в РФ постійно зростає. А почти на 20% ниже зараз производство бензину в Росії, ніж було в кінці февраля, і на 11% по дизельному топливу, що і розничні ціни все-таки поползли вверх. І в результаті найважливіший елемент в усіх сферах – логістика – опинилася під ще більшим ударом, що тягне за собою подальше підвищення цін абсолютно на все в РФ. В Росії різко подорожав хліб цим часом. Ціни на цей товар першої необхідності по ітогам першого кварталу 2024 року виросли майже на 30%. Щось нам підказує, що часом ви розмірковуєте на тему так званих високих можливостей скріпоносної країни виробляти ракети та снаряди. Особливо, якщо на очі потрапляють такі статті. РФ випускають снаряди втроє швидше, вчетверо дешевле Запада. Але подивимося на факти. Так, Мордор, як може, перебудовує свою економіку на військові рейки. Вкидає всі ресурси у свій ВПК. Але, якщо у них все так добре з виробництвом снарядів, то навіщо б вони тоді систематично зверталися за допомогою в цьому питанні до того ж Ірану чи Північної Кореї? Россия использовала огромное количество своих запасов артиллерийских снарядов в конфликте против Украины, и ей необходимо их пополнить. Именно этого Россия добивается от Северной Кореи, наряду, возможно, с каким-то другим вооружением, например, противотанковыми ракетами. Очевидно, що і в Китай Путлер нещодавно літав з цілою делегацією теж не просто так чайку попити та про життя з товаришем Сі поговорити. Я думаю, що він просто наплевал на це все і поїхав прямо просити оружие. Скорее всего, это была главная вот закрытая часть их обсуждения. Викликає багато питань ситуація з мобілізаційним ресурсом у РФ. З одного боку, здається, що людей на війну Кремль може відправляти просто нескінченно, адже їх у Росії понад 100 мільйонів. Ніфіга собі. З чим, звісно, Україна не може змагатися. А з іншого боку, ми бачимо активне вербування на війну рашистських зеків. Про регулярну відправку на так звану СВО розповідають іммігранти, які відбувають термін у російських в'язницях або чекають на депортацію в міграційних центрах.
На стенах в миграционном центре развешаны листовки с призывом идти на войну. Просили, чтобы я поехал на войну. Я отказался. По словам Мухридина, ему удалось отговорить ехать на войну около 10 человек. После этого его посадили в одиночную камеру и угрожали, что заведут уголовное дело. Мужчина рассказывает, что только за 17 дней его пребывания в центре порядка 20 мигрантов подписали контракты с Минобороны России. Багато про що говорить і той факт, що РФ постійно вербує найманців з Африки та інших держав. Іноземці у лавах окупантів нерідко потрапляють у полон ЗСУ. У нас сейчас представлены пятеро граждан Непала, граждане Кубы, Сьерра-Леоне и Сомали. Для понимания, в плен попадает один из тысяч человек. То есть этим людям удалось сохранить свою жизнь. Они были брошены как пушечное мясо. Можна згадати і свіжу історію про схему вербування на війну громадян Індії. Индия заявила, что раскрыла крупную сеть по торговле людьми, участники которой заманивали молодых людей в Россию обещаниями работы, но впоследствии заставляли их участвовать в войне в Украине. Журналистка индийского телеканала Инди ТВ Ума Судхир опубликовала в социальной сети X видеообращение семерых граждан Индии. Мужчины рассказали, что приехали в Россию в декабре 2023 года. Турагент предложил им посетить Беларусь. Там их задержали из-за отсутствия визы, передали российской стороне. А федерации вынудили подписать документы на русском языке, не предоставив переводчика. Та и взагалі российские регионы постоянно подвищают выплаты військовым, закликаючи їх йти воювати, що швидше за все вказує на нестачу кадрів. Мабуть, не дуже росіяни поспішають на ганебну путінську війну. Уже 14 російських регіонів, останнім на цій неділі стала Воронежська область, вони об'явили о повищенні виплат за воїнську службу тим, хто підпише контракт з Міністерством оборони. Цінники для мобілізованих, от ці підйомні, що називається, за підписання контракту, они с 200 тысяч, которые были там, полтора года назад, поднялись уже в отдельных регионах до миллиона. И ниже 400 тысяч нет ни в одном регионе Российской Федерации. Дедалі менше людей у РФ готові навіть за їхніми мірками за великі бабки їхати на забій в Україну. А оголошувати велику мобілізацію Кремль побоюється. По-перше, на неї знов-таки потрібні гроші. По-друге, навіщо сильно нервувати жителів великих міст? Спецоперація ж йде за планом. Ну, с сел, с небольших городов, с периферии, с провинции, они уже практически все, что могли, повытягивали. Оттуда действительно, там у них ресурс закончился. Дальше, следующий шаг, это призыв людей с больших городов, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Москва и так далее. Росія безперервно розповідає про свої успіхи, зростаючий ВВП, економіку, рівень життя і доходів громадян та неймовірні військові можливості. Але не варто забувати, що РФ – це диктатура, в якій майстерно вміють створювати ілюзії, брехати і замилювати очі. Они очень пытаются сделать вид, что российская экономика прекрасно себя чувствует. Прошла все санкции, ей ничего не грозит, а денег во! Денег столько, что можно еще сколько угодно клепать танки, снаряды и нанимать, добровольцев-контрактников. А за этой успешной экономикой, за ее фасадом, скрываются разваливающиеся экономические процессы внутри самой страны. І справді, варто лише відставити емоції, включити логіку і спробувати з холодним розумом проаналізувати всі дії та рішення Кремля, і стає зрозуміло, що переоцінювати ворога не варто. Адже справи у РФ нехай і не за крок від катастрофи всесвітнього масштабу, але по всіх фронтах дуже далекі від намальованого пропагандою ідеалу.